Сьогодні вночі наша область знову зазнала ворожих ударів з сторони Російської Федерації. На жаль, маємо втручання на території одного з складів, на території міста Львова. Дві особи травмовані, їм зараз надається медична допомога. Маємо три масштабних пожежі, тобто на складі. Площа пожежі більше 400 метрів квадратних. Зараз задіяно 31 з техніки та близько 125 рятувальників, які працюють на ліквідацію даної пожежі. Нічого не чув, нічого не бачив. Тільки їхав з дому, то бачив дим. Ну все. А що ви бачите, що робиться? Що маємо, то маємо. Дякуючи.